Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Перш за все, я хотів би перед тим, як щось проаналізувати і підвести підсумки, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість і дали нам можливість в цьому році займатися своєю улюбленою справою, грати в футбол, подякувати всім тим людям, які причетні до боротьби з рашистами, волонтерам, медикам, тим людям, які допомагають нашим Збройним силам, всім, чим можуть. Якби не ці люди, якби не наші Збройні сили, то, звісно, б ми не грали в футбол і вже б непонятно, що було б в нашій країні. Я думаю, хорошого б точно б нічого не було. Тому ще раз великий поклін їм від себе особисто, від всього нашого футбольного клубу, від всіх футболістів. Ми будемо намагатися і намагалися в цьому році грати для наших вболівальників. У нас є вболівальники, які служать в Збройних силах України. Для них в першу чергу і своєю грою дякувати їм за те, що ми граємо в футбол. Це дуже важливо. І ще раз наголошую на тому, ми дуже вдячні їм за це. Ну, скажімо так, задоволені, але не повністю. Звісно, якщо брати по результату цього року, то, звісно, ми хотіли більшого. І ми розуміли, що буде важко, але ж десь у нас була така надія, що ми виступимо, скажімо так, краще. Але ж, якщо брати і аналізувати те, як ми готувалися до чемпіонату, те, в яких умовах, з якими проблемами ми підходили до чемпіонату і взагалі, як ми могли підготувати футболістів, то десь так друга сторона медалі, ми розуміємо, що, в принципі, може, і непогано ми виступили в цьому році. Скажемо так, що багато є ті, хто за, ті, хто проти, але якщо брати взагалі по чемпіонату і по тому, як розташовувались команди, в яких групах, то я рахую все правильно, все вірно. Тому що такий час важкий їздити десь на Західну Україну і тратити дуже великі кошти, які зараз, ви самі розумієте, їх не так і багато. І майже у всіх клубів одна і та ж проблема. Тому я рахую, що в цьому плані все вірно зробили і продумали все. Ми ще на 100% самі не розуміємо, як ми будемо проводити збори, де ми будемо проводити, тому є деякі проблеми, і все буде залежати в першу чергу від того, яка буде ситуація в країні, а конкретніше в нашому регіоні. Якщо все наладиться в нашому регіоні, якщо наші герої вигонять цих нелюдів з Херсонської області, з Енергодару, то ми, звісно, будемо проводити збори на нашій базі під Нікополем. У нас там прекрасні умови, прекрасна база. Якщо цього не трапиться, то ми будемо проводити збори в Дніпрі. Ми плануємо зібрати команду на початку лютого. І збори будуть проходити в 2 чи 3 етапи. Ми ще будемо думати, як це правильно все зробити.
Ну, якщо брати по позиціям, то нам в кожній позиції потрібно підсилення. Це як мінімум 4-5 футболістів. Ми будемо намагатися кваліфікованих, наголошую на тому, кваліфікованих футболістів, які реально нам допоможуть і прийдуть і будуть зразу ж боротися за місце в основному складі. Тому на кожну позицію ми будемо шукати футболіста. А що стосується тих футболістів, які вийшли, то ми вже, скажімо так, подякували за гру, за те, що вони нас грали в команді і розірвали з ними контракти з трьома футболістами. Це Шарко Антон, ми йому вдячні за те, що він грав у нас в команді. Лаптів Михайло, теж ми йому подякували. І Сорока Дмитро, молодий футболіст. Ну, я не можу виділити, якби це, мені здається, буде не дуже коректно виділяти футболістів, тому що вся команда грала, вся команда намагалася здобувати результат в кожній грі для нас приємлемий. Тобто ми виходили і завжди думали тільки про перемогу. Але якщо брати і дивитися по тим футболістам, які у нас в роздягальні мають який-то вплив на іншу команду, є лідерами, скажімо так, то я рахую, що це той же ж самий Мішуренко Олександр, який в свої роки, да, він доказав, що він є класним футболістом. І останні матчі він взагалі грав на уколах, тому що в нього там травма. Перебор Артем, наш капітан, якого я дуже поважаю і дуже задоволений, що він у нас в команді і залишився, і грає в першій лізі. Це людина, яка, скажімо так, змог з п'ят до мозгів, да, це профі, Ігор Варцаба. Голкіпер, досвідчений голкіпер, який грав на високому рівні, який теж профі. От те, що я тільки що сказав про перебору, це абсолютно ідентично до Варцаби. От Бутківський, мабуть, зараз є одним, ну, скажімо так, на мою думку, найкращим футболістом в атаці, в першу чергу, от в першій лізі. Дуже добре грає на другому поверсі. Людина, яка дуже позиційно класно грає, і в нього хороші такі фізичні дані, тому він подобається, як він грає в футбол. На другому місці, і це я хотів би ще раз сказати, я теж голосував, це Басов, який грає захисник, який грає в Металурзі Запорізькому. Це людина, яка повністю, мені так здається, є лідером як на футбольному полі, мабуть, так і в роздягальні. Людина грає на опиті, людина вилажується і підказує. І з ним дуже важко грати, дуже важко. Він дійсно це такий стержень. Це Ян Вічний, голкіпер в Полтаві. Я рахую цього хлопця велике майбутнє. Дуже такий хороший голкіпер. Він грав, я ще пам'ятаю, грав за Мотор по аматорам, і ми ще тоді з ними теж грали, і він такий голкіпер, не будемо дивитися його на вік, да, він як для голкіпера ще молодий хлопець. Я хочу подякувати перш за все Максиму Анатолійовичу за те, що він живе футболом і вкладає кошти в футбол, такий важкий час. Він завжди на пульсі, він завжди дивиться по телевізору, як ми граємо, телефонує завжди, завжди з командою, коли в нього не виходить приїхати на якийсь матч, він постійно в курсі, як ми граємо, з ким там, який футбол, ми завжди з ним після ігор зустрічаємося, розмовляємо, або по телефону ми розмовляємо, тому він розуміється, скажімо так, в футболі. Звісно, десь він теж, я рахую, що може не сильно задоволений тим, що ми не вийшли там в першу четвірку, да? Але ж він все прекрасно розуміє і він все бачить, що ми тільки-тільки зайшли в першу лігу, от в таких умовах,
що ми набираємося майстерності, досвіда, і він розуміє, що ми будемо потихеньку прибавляти. Так воно, в принципі, і є. І тому я йому дуже вдячний. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші!